Вітаю, з вами «Життя за півгодини». Програма про невідомі сторінки життя відомих людей. Сьогодні наш гість Мар'яна Савка, відома українська письменниця та поетеса. Вітаю вас, пане Мар'яно. Вітаю. Пані Мар'яно, знаю, що першу свою збірку віршів ви написали у 7 років. Ось, скажіть, будь ласка, як вам так вдалося, за рік, коли у вас з'явився хист до написання? Бо зараз діти 7 років не всі читати вміють, а ви вже вам... А мені взагалі здавалося, що людина приходить на світ вже з повним якимось таким набором, і які потім якимось чином розвиває, ну або не розвиває. Я дуже рано почала писати вірші, ну як вірші, там чотирирядкові якісь такі, дитячі. Ну але от цей от досвід, про який ви говорите, так, це дійсно була моя перша книжка, яку я і оформила як книжку. Склала докупи, написала і назву, і видавництво «Веселка», оскільки тоді було тільки видавництво «Веселка» в моєму дитинстві, ціну проставила. Тобто, напевно, мені тоді не тільки поет визрівав, але вже і видавець. Тобто ви вже фактично тоді думали, що станете письменницею? Я досить рано почала над цим задумуватися. Ну, тобто десь вже в шкільних роках. Хоча мені, звичайно, хотілося бути і актрисою, ну, оскільки я батько режисер, але в певному сенсі це було трохи і табу. Як знаєте, як діти театралі, вони не завжди мусять ставати акторами, або батьки не завжди цього прагнуть, хочуть їм якоїсь кращої долі. А як оточуючи взагалі от віднеслося 7 років написати збірку віршів? От не дивувало то оточуючих, казали там генії? Ні, то ні, це був такий. А ваша звичайний... мама, я знаю, перша збірка вийшла після 60 років, так? Ну так, я маму трошки обігнала. Випередила добряче. Просто у мене це було завжди в якійсь ігровій формі. Я не тільки писала, я дуже багато малювала і непогано. У мене це вдавалося, але в нашому містечку не було художньої школи. Тому я ніколи не займалася професійно цим. Хоча, от що було, тим і займалася. Була музична школа, закінчила музичну школу. А який клас був? Фортепіано. Фортепіано, так. Так. В дитинстві співала в можливих хорах, ансамблях, конкурсах. У мене було якісь та різні таланти, які я намагалася розвивати. І важко було зрозуміти, який з цих талантів насправді визріє. Чи буду писати, чи буду співати, чи танцювати, чи от, не знаю, щось ліпити. Ну кажуть, якщо людина талановита, то вона не в одному, а в кількох постатях. Інколи хочеться повернутися до цього. Ви вступили у Львівський університет Франка на українську філологію, так? Ось, і коли ви навчалися у студентські роки, ви належали до такого літературного гуртка «Туга». От, що це за гурток і хто був його учасниками? Ну, це епохальне утворення, угруповання «Туга». Воно ще мало таку абревіатуру «Мюнна», яке складалося з наших перших літер імен – Мар'яна, Наталка. А «Туга» – це теж абревіатура. Ми себе так іронічно називали «Товариство усамітнених графоманів». Ну, хоча насправді ми себе аж ніяк не вважали графоманами, ми вважали себе такими серйозними письменниками на початковому своєму шляху, але серйозними. І серед моїх подруг, які були тоді в Тузі, ну, скажімо, таким професійним письменником стали як мінімум двоє – Мар'яна Кіяновська і Наталка Сніданко. Ну і я. А Юля Міщенко, вона досить тривалий час була такою помітною постаттю в музичному світі українському. І вона писала чудові тексти так само. Ви, окрім літератури, ще брали участь у театральній студії Курбасівців. Чому ви вирішили себе якось спробувати ще в театрі? Це теж іде з дитинства. І чому полишили це і все ж таки залишилися, перейшли в літературу? Це творчий пошук. В принципі, мені здається, що в людини
такого мистецького складу є багато різних, ну, є певний набір даних, і вона намагається себе намагається спробувати себе в різних амплуа. Оскільки я виростала на сцені народного театру, самодіяльного колективу, але з дуже таким вимогливим, я б сказала, професійним ставленням до цієї професії, то очевидно, що мені в якийсь час хотілося бути в театрі, бракувало театру. А студентські роки, коли я вперше побачила театр Леся Курбаса, я, звичайно, в нього не могла не закохатися. Це дуже експериментальний, модерний театр. І він мені насправді за той короткий термін, поки я там була, він мені дуже багато в житті дав. Ми все приймаємо і абсолютно вірю в те, що воно просто так не минає. Він розкомплексував навіть не тільки тіло, але і психіку, і цю внутрішню якусь природу пластики. Театр це у вас від батька? Так, це від батька. Батько театрал, типу, так? Ну так. Ну, взагалі, родина така досить мистецька. У нас багато в родині співають. Я би, напевно, теж могла співати, якби якимось чином розвивала вокал. Ну, але знову ж таки, неможливо всім займатися водночас. Мені була цікава література. Ви письменниця, поетеса і водночас засновник видавництва «Старого Лева». Ви зараз головний редактор там, так? Працюєте? Так, співзасновник, головний редактор. Так. Вже багато років є. Як вам, власне, от, ви відчуваєте якусь роздвоєність? От, поетеса, письменниця і все ж таки книжковий бізнес? Ні, я б не сказала, що чи це... Що вам вдається, ви знаєте, коли людина, наприклад, має якусь певну професію, наприклад, жінка малює картини, але при цьому вона чудово куховарить, то вона себе не роздвоює в цих речах, вона просто любить робити і те, і інше. У мене так само, в тому, чим я займаюся. Але в якийсь момент видавництво і ця справа в мене стала... такою великою частиною життя, що більше захопило вас. Що я навіть не можу сказати, що ще залишається поза цим. І моє письмо, моя література – це частина теж цього життя. Бо інколи це невід'ємна частина, і вона стосується різних фестивалів. Ми одночасно і створюємо книги, і часом є і творцями цих книг, як автори. Інколи навіть важко це все розмежувати. Давайте послухаємо думку вашої приятельки, от як вам вдається це поєднувати. Цікаво, якої? В неї космос включається. Тобто вона на своїй планеті, це означає, що Мар'яна зараз в якомусь процесі творення чогось, до неї прийшла муза, вона пише вірш якийсь, чи поему, чи ще щось. І Мар'яна Савка як бізнес-леді. Це як видавець, як головний редактор видавництва «Старого Лева», тоді в неї включається якийсь такий, така бізнес-хватка, що деколи мені оці два її образи, оцей спокійний і врівноважений із цим таким хвацьким, залізним навіть, я би сказала, не зовсім в'яжеться. Ну от така жінка-парадокс, який поєднується такі дуже цікаві протилежності. Ну, тобто вам вдається поєднати. Ну, принаймні, так зі сторони виглядає. Я про залізну хватку, це я, звичайно, щось нове почула, але мені це сподобалося. Ну, думка, знаєте, це завжди. Дивіться, батьки дуже часто скаржаться, що діти зараз перестали читати. От, на вашу думку, це проблема дітей чи це проблема батьків? Це так по-різному буває. Я бачу сім'ї, в яких... або тотально не читають, або дуже багато читають. Звичайно, що це залежить від батьків. Є покоління батьків, в яких була затрачена ця от звичка читати, цей навик. І вони не вміють передати оці емоції, пов'язані з читанням дітям. Але буває по-різному. Знову ж таки, мені здається, що дитина народжується вже якоюсь певною сформованою особистістю і тільки відточується.
І часом буває, що дитина зовсім такого простого середовища, в якому книги ніколи не були в пошані, а раптом починає дуже багато читати, прочитує всю цю сільську бібліотеку. І з нею справді виростає людина, яка дуже багато може дати і для свого суспільства, і для країни. Ну, мені такі діти особливо цінні. І дуже важливо, коли я бачу молодих батьків, а їх це щоразу стає більше і більше, котрі вже настільки розуміють, що дитині потрібно читати, що дитина ще зовсім-зовсім крихітна, а вони вже створили для неї бібліотеку. І вони живуть цим. І в них відбувається чудесна комунікація з дитиною, коли вони просто їй читають книги. І як потім просто їм буде спілкуватися в дорослому віці? В них буде оцей власний спільний простір, який нікуди не зникає. Тобто ви вважаєте, що в кожній дитині фактично з народження закладена любов до книги, тільки просто треба вміти знайти підхід? Просто. Звичайно, просто треба якось її познайомити і, власне, прокинути в ній цю емоцію. І бажано пояснити дорослим дітям про те, що це такий важливий час. В дитинстві найкраще читається, найсолодше, найглибше пірнаєш в книги, в цей світ. А потім виростаєш, ти вже з тебе вже зовсім міняється ритм життя, і тобі значно важче настільки відлетіти на іншу планету, як це буває в дитинстві. Кажуть, що ваші зустрічі з читачами перетворюються на аншлаги. Ось це у вас якась енергетика чи як? Ну, я не заперечую того, що енергетика справді існує. У нас є дуже простий такий рецепт успіху. І він стосується і цього так само. Ми ті книги, які ми створюємо, ми їх створюємо з любов'ю і з душею. Коли запрошуємо дітей, ми запрошуємо тих творчих тих творчих одиниць, котрі, скажімо, ведуть з ними чи майстер-класи, чи презентації, які теж викладаються на 100%. І це, знаєте, як магніт, воно спрацьовує. Я вже останнім часом теж помітила таку річ, що на акціях дуже багато присутні і дітей, і ми, наприклад, готували були такі заходи на досторіччя Тови Янсон, коли діти приходили на святкування мумітролів, і вони не хотіли цілий день повертатися додому, навпаки, там питалися, а коли завтра, з котрої години можна прийти, бо їм було просто добре перебувати в цьому середовищі, де творчо і просто. Тобто, де є простота і оце душевне спілкування. Давайте послухаємо коментар вашої знайомої про те, чи, от, як ви, власне, притягуєте до себе людей. Стосовно енергетики Мар'яниної, хто вірить в такі речі, от я і багато людей, з якими я розмовляю різного віку, від зовсім юних до доволі дорослих, мають фізичну, емоційну залежність Мар'яну бачити час до часу. Тому, я думаю, коли її от зустрічі проходять як автора, в неї дуже аншлаги. Не тільки тому, що багато вшанувальників її творчості, а просто люди, які енергетично потребують ставки і мають бути в просторі. Це правда. Мені, напевно, треба прийти на якусь презентацію до вас і набратися тої енергетики від вас. У мене, до речі, щось є в голосі. Я інколи відчуваю, що коли читаю вірші, то голос змінюється якось? То він починає якось знаходити якийсь такий діапазон і таку вібрацію, що але це дуже важливо, щоб була хороша акустика і бажано, щоб мене було чути. І раптом западає така тиша, і я відчуваю, от як воно вібрує. І от це теж для мене це теж перетворюється на такий коктейль таких енергетики, емоцій. Це дуже сильна штука. Сама не знаю, звідки це існує. Нагадаю, Мар'яна Савка – гість програми «Життя за півгодини». І дякую клубу «Спліт» за цю зустріч, але не перемикайте.
Мар'яно, у вас є ще хобі лялькарство, я знаю. О, чому саме таке захоплення і як далеко ви зайшли от в ньому? Ой, воно вже, я вже так давно не поверталася до цього хобі, що я вже думаю, що воно у мене не хобі. Але був такий епізод у моєму житті, що раптом мені якось, ну, знову ж таки, чогось бракувало в житті. І захотілося заповнити цю нішу от такими теплими речами, як іграшка, м'яка іграшка. Все, що ми не робимо, воно якимось чином має якусь і причину, і наслідок. Тобто це, як на мене, якісь певні психотерапевтичні речі. Коли людина щось робить руками, а особливо, коли створює якийсь цікавий образ, такий теплий, світлий образ, вона себе зміцнює і зцілює. Це от така, от я помітила таку річ. Я коли хворіла, почала робити власне і м'які іграшки. Комусь даруєте їх чи ви колекціонуєте? Збираєте? Я їх практично всі роздарувала. Роздаруєте? Так, я пам'ятаю, що коли ми давно-давно видавали мумітролів, перше видання, ми мали дуже гарну співпрацю з фінським посольством. На той час послом Фінляндії в Україні була така пані Лаура Рейніля. Я її страшенно полюбила. Це надзвичайно така приємна і інтелігентна дама. І я тоді, у мене був якийсь такий м'який фетровий капелюх, я його повністю порізала і пошила таких малесеньких мумітроликів. Подарувала. І вона десь забрала їх з собою, бо вона вже пройшла її каденція, вже змінилися два посли за той час. А ось тепер, коли ми святкували сторіччя мумітролів, нам почали приносити іграшки і діти, і дорослі. І вони настільки цікаві, настільки красиві, із різних матеріалів, зшиті, звалені, зліплені. Ну, це щось було чудове. Ви надаєте перевагу домашньому затишку чи любите мандрувати? В мандрах постійно. Ні, я розумію, може, у вас немає можливості через це. У мене насправді досить мало часу на мандри. Я люблю мандри в якісь так дозовано. Але якщо ми говоримо про якесь моє певне хобі, то оцей домашній затишок і гостинний стіл для моїх друзів — це, напевно, моє хобі. Я люблю приймати в себе друзів, готувати для них, придумувати, що я буду готувати, з якісь страви. І, ну. Є якась справа така, наприклад, а-ля Мар'яна? Щось своє таке оригінальне? Чи що любите готувати от найбільше? Там? Я взагалі люблю готувати якісь такі страви, які не потребують дуже багато часу на них, на приготування, але одночасно є і смачними. Я, наприклад, люблю готувати якісь салати і м'ясо до них. А коли я без друзів, а просто так собі, то я люблю щось готувати, якісь різні супчики, там такі от якісь. Ви взагалі за натурою романтик чи реаліст? Реалістичний романтик. Таке буває? Чому ні? Я думаю, що так. Ну, в певному сенсі я дивуюся, наскільки я можу бути прагматиком. Але я романтик. Давайте тоді послухаємо вашого дуже доброго приятеля, от, власне, про романтичну Савку. Романтизм в багатьох проявляється моментах в житті. Та? Тобто в спілкуванні, наскільки вона тонко і натхненно підходить до будь-якого питання. Та? От, і вона мрійниця. Вона мрійниця і романтик такий, та, в житті. Тобто вона може собі щось придумати, знаєте, і бути на цій хвилі. Ну, це кажуть, що творчі люди, та, вони від Бога, і вони інколи, знаєте, злітають десь туди в небеса. І це про Мар'яну. Мар'яно, яке у вас взагалі життєве кредо? Ніколи не зупинятися. І вам так вдавалося увесь час дотримуватися? Я пригальмовувала. Були. Це правда, я пригальмовувала, тому я знаю, що треба ніколи не зупинятися. Відкрийте, будь ласка, ще таємницю. Подейкую того, що ви знаєте, як правильно треба нашіптувати чоловікові про свої мрії, аби він їх повністю виконав сповна. Чи це справді так, чи ні? Ні, не думаю, це не про мене. Це не про вас? Ні, я просто читав одному з інтерв'ю, хтось вас питав. Чи нема такого? Ні, я думаю, що чоловік, він повинен сам відчувати, розуміти якісь
речі без слів. Але я взагалі не з тих людей, котрі намагаються там когось запрограмувати на якісь свої мрії чи чогось щось просити, скажімо. Я, в мене з дитинства був такий комплекс, що нічого не можна просити. Я не знаю, звідки в мене це взялося, але пам'ятаю, навіть в дитинстві там заходиш якийсь з мамою в магазин з іграшками, і мама питає, що ти хочеш? Я кажу, ні, мені нічого не треба. Ну, я так думаю, що... Я була економною дитиною в тому відношенні. А чи можна пару слів про сім'ю? Хто чоловік? В якій сфері він? Я вдруге одружена, і в мене так склалося, що моя справа пов'язана і в першому шлюбі, і в другому шлюбі пов'язана напряму з моєю з професією, з видавництвом. З першим чоловіком, власне, ми засновували видавництво «Старого Лева», а з другим ми зробили величезний прорив видавництва «Старого Лева». Ну, це склалося не спеціально, але... Для мене це дуже важливо, коли людина, котра поруч, є моїм однодумцем. Інколи це навіть важливіше, напевно, це найважливіше. Тому що моя справа – це є все моє життя. Ну, кажуть, коли люди однодумці, навіть от прийшли додому вечором, я прошу поговорити. Бо дуже часто, знаєте, буває, що зовсім в інших сферах. Так. Кажуть ще, що ви дуже вмієте приборкувати усіх агресивних тварин. Ось, давайте послухаємо зараз вашу приятельку, а потім ви скажете, наскільки це правда і чому воно так є. Абсолютно впевненість в доброті всього живого. От, і я бачила десятки, може навіть більше, ніж десятки, може сотні разів, знаєте, то воно не запам'ятовується вже в такій кількості, скільки, коли якісь такі гавкучі собаки, які випадкові собаки на випадковій вулиці, які щойно там нас мало не обгавкували. І раптом вони щось відчувають від Мар'яни і починають їй буквально лащитися до ніг. І Мар'яна не боїться. Ой. Є таке. Є таке. А як вам так вдається? От у вас що, немає страху? Знаєте, буває, що от людина там раз налякалася колись собаку дитинства і все, і в неї, наприклад, страх до цієї тварини. У вас же, як кажуть, що у вас страху немає. Просто вони всі перед вами просто лягають, ті тварини, і все. Це не завжди так було. У мене якийсь момент навіть було так, що я ніколи не боялася собак, але була від них досить далека. В якийсь момент... У мене був пес приблудний, який в мене перевернув мою свідомість і уявлення про тварин. І в мене таке було переродження, що коли він пропав, я страшенно довго переживала, плакала. Але з тих пір я якось знайшла спільну мову з тваринами. Мене вони неймовірно розчулюють. Я відчуваю в них просто ту природність, яку часто гублять, втрачають люди. І знаєте, як в Мауглі, ми з тобою однієї крові. Так, це те, що я відчуваю, коли бачу тварин. Так. І це настільки працює, що вони ж емоційні, вони відчувають емоцію, і вони просто твоє відображення, тому вони так і реагують. Порадьте, будь ласка, от глядачам, наприклад, як жінці-керівникові зберегти привабливість і чарівність? Ви знаєте, переважно жінка-керівник, вона іноді втрачає привабливість, стає агресивною, її називають змією. Як зберегти? От, ну, по-перше, бачите, в мене ситуація дещо унікальна. Все-таки мій чоловік – директор, і на ньому найбільша адміністративна частина обов'язків, фінансів і таких речей, які я би не дуже хотіла брати на себе. А на мені більше така комунікативна, і, звичайно, і стратегічна і частина, іміджева, знову ж таки. Я існую за принципом, я працюю з тими людьми, кого я люблю. У нас так складалося в колективі, що небагато таких випадків, але люди, котрі не були внутрішньо нашими, вони якось самі собою відпадали, і міняли місце праці. А ті люди, котрі вже віддавна в нас, вони існують як певний такий
колектив сімейного типу. І, звичайно, що є свої небезпеки в таких стосунках, бо наближати до себе людей, котрих, які є тобі підлеглими, в певному сенсі не радять. Особливо книги з психології бізнесу. Але для мене це якраз є оця довіра, яка породжує відповідальність. І це або такі люди, котрі мають цю відповідальність, або вони йдуть з видавництвом. У вас вільного часу обмаль. А як вам все ж таки вдається, от якщо він знаходиться цей час, як ви його проводите? Я не навчилася насправді його проводити нормально. Чи можна бути ви зараз на роботі? Ну так, я трохи його, ну, звичайно, можна. Я думаю, що може я колись попрацюю над собою і почну планувати свій відпочинок. Не тільки робочий час, але й відпочинок. Десь поїхати, ну хоча б на якийсь пікнік. Ну, насправді це перетворюється на величезну проблему. І весь мій вільний час і радість від нього хіба що в тому, коли приходять до нас додому друзі. Або батьки, або приїхати до батьків. Теж дуже приємно. Вони десь живуть в іншому місті, в Тернополі. І якщо повернутися до вашої професії, маю на увазі книговидавництва, скажіть, будь ласка, що заважає розвитку української книги от зараз в Україні? Ви знаєте, що це все знаходиться всередині нас, всередині ось тут. Треба зміняти парадигму, ставлення до книги. В першу чергу це мають зробити видавці. Ви знаєте, насправді діючих активних видавництв, які готові приймати виклики, не так багато. І, на жаль, досить багато живе ще якимось минулим, якимись старими схемами і уявленням про те, якою має бути книга. Нас всі наші проблеми, які зараз існують на ринку, і можливо подолати, коли зміниться ця парадигма. Книга може бути настільки цікавою і інноваційною, вона має насправді велику перспективу, тільки треба в неї повірити. Нехтувати речами такими, як маркетинг, промоція, шукати свою аудиторію, шукати новий простір, створювати нові простори, створювати можливості для комунікації різних середовищ. І шукати той унікальний продукт, який справді людям потрібний, який їх не просто підсаджує на якусь певну моду, а який їх розвиває. І це точно дасть результат. Дякую, що знайшли час, завітали, були щирими та відвертими. Ми вам бажаємо лишень успіху. Ось. А я вам хочу нагадати, це була програма «Життя за півгодини». Зустрінемося рівно за тиждень.